На передовій сьогодні загинув один наш воїн. На позиціях біля Авдіївки в нього поцілив ворожий снайпер. Сьогодні було вже 4 атаки, але це ще не вечір, адже саме у темну пору ворог найактивніший. Зокрема, напередодні гатили 21 раз і поранення зазнав армієць. Терористи продовжують порушувати мінські домовленості, гатять із забороненої зброї і вже другу добу обстрілюють ділянки розведення військ у Золотому. Останні новини у репортажі Володимира Михайлова. Від самого ранку передова біля Авдіївки здригається від новини. На сусідніх позиціях ворожий снайпер вцілив в українського військового. Ми не слышим ні виходу, нічого, тільки приходу і все. Куля під котом увійшла в шию і не залишила жодного шансу на життя українському герою. Снайпери – одна з найбільших проблем на цій ділянці фронту. Він може працювати як в першій половині дня, так і во второй. От, робить, одиноко розстрілює. От, ну, при цьому всьому, я навіть не знаю, як це. То ли він бачить все-таки нас, то ли непонятно. Поэтому огонь не прицельный, он просто хаотически расстреливает, и все, теми стадиями бываем. Саме цю ділянку фронту напередодні відвідав президент. І за півгодини до візиту бойовики вгатили в один з українських опорників. Був один якийсь постріл, одиночний, взагалі... К чому він був, ми таки не зрозуміли, що... За лічені хвилини армійцям вдалося відновити тишу, однак перша особа держави до місця обстрілу служба охорони не допустила. Хоча не лише стрілецькою зброєю тут атакують бойовики. Небезпека з неба менш точна, але більш несподівана. Основний вид озброєння, який бойовики застосовують на цій ділянці фронту, це автоматичний станковий гранатомет. За один раз терористичні війська випускають до 5 осколкових гранат. Ну, не на площину лежатися в шахматному порядку, ну, як сказати, який квадрат, ну, там 5 на 5, 10 на 10. Якщо вчити, що там поражаюче до 25 метрів, ну, то есть, якщо там 4-5 штук падає, то, ну, скажімо так, в радіусі там 100 метрів можна, хто буде знаходитися, можна косануть. Зловити ворожий АГС – рідкісна вдача. Зброя, яку застосовують російсько-окупаційні війська, не лише уразити живу силу, а й відвернути увагу від інших стрільців. Він працює з-за дороги, ми його не бачимо, ми тільки приходимо. Ну, під АГС вони можуть працювати, наприклад, кулеметом або ще чимось. Хоча ще кілька днів тому 30-мм калібр осколкової гранати бойовики замінили на потужніший 82-мм калібр мінометної міни. Тут і відстані пострілу більші, і сектор ураження масштабніший. Десь в першій половині дня працював міномет «Васильок». Прилетіло 4 міни. Квадрат такий накрили, ну, взагалі в нікуди стрільнули. Ну, якби просто показати, що в них є, чи вони є там, типу, міномет. То що зараз режим тиші. Режим тиші, який не працює навіть у місцях розведення військ. Володимир Михайлов, Ромашевиком, Миколаїв Назаров. Факти ICTV.